9-я рота. Здесь все мобилизованы. Мы приняли бой. Отстояли город. Отстояли нашу Украину. Я надеюсь, что Украина будет единой и единой. Там на тих телеконах сидять їхні коректировщики, коректирують вогонь на нас. Ну і обстрілюють нас. Тоже отут там ми бачимо, куди ведеться вогонь по нас. Спочатку пішов артобстріл, дуже довго, а тоді вже пішла піхота на нас. Дежурний по смені доложив, що появилась техніка. Одна БМП пошла за посадкой на полных скоростях, а другая прямо пошла по трассе. И еще с ней пару автомобилей грузовых. Борта обшиты броней, полные экипажи, я не знаю, там сколько было их людей, забито было. Да, до Бруцера одна выскочила, перескочила через окоп до Бруцера, и начали прямой наводкой все это накрывать. Сразу начали по темному думать. И вот так вот потом пошло по всем этим зданиям, а другая группа пошла на четырехэтажку. За посадкой. В одній машині сиділо десь чоловік 15-20, в другій до 30. Часть стригнула була в окопи, забіжала, а останні пішли за зеленкою до 4-етажки. З Бехри, походу, вони обстрілялися, почали уходити. То наші вже з Бехри догнали одну по задниці дали, але вона уїхала. В основному бій продовжувався на 4-етажки. Оружие з живу силу підвозив Жак. Їхній. Наступали вони зі сторони Тереконів з Донецька. Начали оттуда, потім двинулися з сторін Автодора і Больнички. Скільки бойдлився, я не знаю. У них були потери, великі потери. Вони дійшли до нашого блокпоста. Ми їх вбили, вони розвернулися, почали уходити. Ось це той жак, яким вони забрали людей, підвозили боєприпаси, який в ході бою ми його відбили, віджали і забрали. Це наш такий трофейний жак, тепер він наш. Трофейчик. АКМ, сепарський автомат. От 7,62. Отжатий у них. Кстати, був почти нульцевий. Це ж у нас спотерся. Після бомбежа, коли біжиш, об стінки трешся. Получили ми її в вересні на Широкому лані. Була не в робочому стані. Зробили там топлівну апаратуру туди-сюди. Так вийшло все. Я проробив полоски, знаю, що таке. Трактора, всяка чепуха. Це болотоход, хороша техніка. Їде нормально. Добились того, що 80 км в час їде. Поставили ЗУ-23 на неї, вон, бачите, арматурою, проволокою прикрутили. Були в бою, вон, за чотирьохетажкою стояли ми там. Дав родний по рації, передав, що хлопці, виїжджайте, треба по орієнтиру один вистріл. Ми випустили два короба, все, попали, куди нам треба, куди нам сказали, заїхали і почався бой. Ну, а далі... Що розказувати? Бой є бой. Ми чекаємо, ми не здаємося, ми назад на нього йдемо. У мене все.